Голова Кременчуцької громадської організації ветеранів Віталій Сельцов – людина з визначним минулим та теперішнім. Народжений 1 грудня 1942 року в розпал Другої світової війни в родині військовослужбовців, Віталій Олександрович ніби заздалегідь обрав свою долю військового. Батько чоловіка та його дядьки загинули на війні, і хлопець по завершенню війни почав навчання в військовому закладі освіти. 3 роки вчився в Серпуховському училищі воєнному. По розпреділенню попав в Вінницю, в штаб 43-ї армії. З Вінниці направили в город Мукачево Закарпатської області, де я служив в полку стратегічного призначення. Це був перший полк в Україні, який 58-го року. 5 років чоловік віддано ніс службу у туркестанському окрузі. На своєму шляху Віталій Олександрович здобував різні звання, рухаючись кар'єрною драбиною лише вгору. Після 5 років служби там пройшов до всі должності. От начальника розрахунку, оператор машин підготовки пуска ракет, інженер відділення, потім начальник стартового відділення підготовки пуска ракет, командир стартової батареї. Звання капітана. 5 років я служив в Германії. Пройшов должность командира віддільної частини, заместитель командира ракетної бригади з'єднання. Згодом дорога життя Віталія Сельцова привела його до Кременчука. Тут чоловік 7 років свого життя віддав службі ракетним військам. В перших числах февраля 85-го року мене назначили сюди командиром ракетної бригади. 7,5 років я командував 107-й ракетної бригади, будучи начальником воєнного гарнізону. Легкої служби не буває. За службу, наградили мене 2 орденами. Орденом за службу Родини Вооруженних сил СССР і орденом Красної Звезди. Після свого звільнення з ракетних військ пан Віталій у віці 50 років працював і в Кременчуцькому національному університеті, що в той час був філіалом Харківського політехнічного інституту. Там чоловік допомагав військовослужбовцям адаптуватися до нормального життя. Работав в програмі відродження, переподготовка офіцерів там і прапорщиків на гражданські спеціальності. Десь я організовував курси, будучи в інституті, значить, відділ кадрів. При домі офіцерів створювали курси і вчили ребят там комп'ютерному ділу. Вже 20 років Віталій Сельцов працює на благо кременчуцьких ветеранів, створюючи для них комфорт та затишну атмосферу. Генерал Чайка, будучи здесь председателем організації ветеранів, яка була створена в 87-му году, пригласив мене, сказав, що треба возглавити ветеранську організацію. Мені було 60 років, я говорю, мені рановато. Я їм сказав, буде час, ми немножко подожду до осені. Потім прийняли рішення, так, і от 20 років здесь сижу, в цьому кабінеті. Вопросів багато ми вирішали. Головна задача – це допомагати соціально захищеним слоям населення, ветеранам, яким старше 60 років. Проживши вже 80 років та побачивши за своє життя багато речей, Віталій Сельцов ні на мить не зупиняється та продовжує бути людиною з великої літери. Життя йде, і легкої життя не буває. Вона завжди буває хороші сторони, буває плохі. Я прожив складну життя. І були і тяжкі минути. Все буває. Головне – це залишатися офіцером і чоловіком. Дар'я Комець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.